30 жовтня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології, раціонального природокористування. Найперше цього дня її члени повернулися до питання про порядок визначення розмірів орендної плати при укладанні договорів оренди землі у місті Сміла. Зокрема, встановлення пільгових ставок орендної плати і плати податку за земельні ділянки передбачені для розміщення об'єктів будівництва для стимулювання інвесторів. Мова йде про пільги на період проєктування і будівництва, які ми встановили на минулій сесії. Після сесії ми подали, як передбачає закон, рішення до податкової. Вони почитали і зробили нам зауваження з приводу того, що у нас передбачена була пільга для ділянок, які отримані на земельних аукціонів, через рік після проведення аукціонів. Тобто за перший рік там орендна плата надходить протягом 5 днів після проведення аукціону у розмірі річної орендної плати, а потім через рік вони вже починають сплачувати щомісячно рівними частинами у розмірі 1/12 від суми річної орендної плати. Але вони сказали, що законом на земельні ділянки, які отримані на земельних торгах, зменшення розміру орендної плати на весь період оренди забороняється. Тому ми виключили той пункт, яким ми передбачали пільгу для ділянок, отриманих на земельних торгах. Нашою основною метою було залучення інвесторів, а тут виходить, що законодавець так прописав. З іншого боку, якщо людина йде на аукціон, умови всі прописані, вони бачать термін оренди, вони бачать розмір орендної плати, які вони, скажімо так, мінімальні, з якого починаються торги. Тобто вони несуть свої комерційні ризики і, приймаючи участь, вони розуміють, на що вони підписуються. Ще одним важливим питанням стала подальша доля тимчасових споруд, розміщених на території Сміли. Зокрема, в найближчих планах поступово всі ТЕС перевести на пайову участь або зробити капітальними. В принципі, перевага віддається капітальним спорудам. Ці ларьочечки ржаві, вони повинні зникнути, я думаю, рано чи пізно з території нашого міста. Там, де має право капітальна споруда, ми пропонуємо людині займайся, проєктуй і переводь цей об'єкт в статус капітального. А там, де воно не вписується, тут вже буде стояти як ТЕС. Черговим кроком до створення індустріального парку у південно-західній частині Сміли стало затвердження профільною депутатською комісією проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під його розміщення. Уже затверджуємо проєкт землеустрою. Включили до складу індустріального парку 12 ділянок, загальна площа 84 гектари. Частина із них – це ділянки новосформовані, частина із них – це ділянки під нерухомим майном суб'єктів, які мають намір стати учасниками індустріального парку. Учасники мають ті ділянки, на яких розташоване їх майно, ще не мають, ще тільки отримають. Під своїм майном. Решта території, яка вільна від забудови, вона буде передана управляючій компанії в оренду, і вже далі розпоряджатися нею буде компанія управляти. Тут з'являється учасник. Будь-який інвестор може зайти і брати землю, там землі достатньо. Єдине, умовами створення індустріального парку і реєстрації є наявність будівель, які не експлуатуються більше 5 років. Тобто нам треба доказати, що ці всі будівлі, які на території парку індустріального, більше 5 років не експлуатуються. Там будемо брати довідки 20 ОПП, там податкові кожне підприємство, і там буде видно, експлуатується чи ні. Плюс друга умова, що вони повинні бути здані в експлуатацію не раніше, ніж 10 років назад.
От, і отакі умови є підставою для реєстрації індустріального парку. На індустріальний парк, якщо ми отримаємо статус, я його зареєструю, ми вже доходимо до цього, і ми мріємо, що в кінці місяця ми вже вийдемо з комплектом документів і здамо його в Мінекономіки на реєстрацію. Активно продовжують на тернах міста і роботу з інвентаризації земельних ділянок. Зокрема, на часі інвентаризація чергового кварталу в центральній частині Сміли. Будинку з дитячою бібліотекою до залізниці. Вздовж Севастопольської виходимо на будинок дитячо-юначої творчості і сюди до торгового центру. Це інвентаризація цього кварталу. Левову частину проєктів рішень, що винесли 20 жовтня на розгляд профільної комісії, становили індивідуальні питання. Усі вони в результаті плідної роботи були розглянуті і проголосовані членами комісії. Тож, відповідно до процедури, будуть включені до порядку денного чергової сесії Смілянської міськради, що попередньо запланована на 26 жовтня.